В захисних масках та на значній відстані один від одного. Саме так пройшло засідання 22-ї сесії Дніпропетровської обласної ради. Найсміливіші депутати ухвалювали рішення в стінах установи, інші голосували дистанційно в режимі онлайн-конференції. Утім, навіть це не завадило їм розглянути усі питання порядку денного та ухвалити важливі рішення. Зокрема, виділили майже 97 мільйонів гривень на запровадження нової української школи у 2020 році, 140 мільйонів гривень спрямують на капітальне будівництво та реконструкцію закладів загальної середньої освіти. На завершення будівництва критої будівлі стадіону «Олімпійські резерви» запланували виділити 25 мільйонів гривень. 10 мільйонів з обласного бюджету піде на реставрацію Дніпропетровської філармонії імені Когана, а на ремонт та будівництво доріг спрямують понад 60 мільйонів гривень. Також область виділила додаткові кошти на протиепідемічні заходи. Для ліквідації ймовірного спалаху коронавірусної хвороби з бюджету надали 100 мільйонів гривень, у тому числі понад 80 мільйонів на централізовану закупівлю медичного обладнання. Дніпропетровська область виділила на сьогоднішній день рекордну кількість грошей – це більше 380 мільйонів гривень. Із них головними розпорядниками цих грошей є облздрав. Він мав 90 мільйонів в базовому бюджеті. Ми сьогодні додали ще 100 мільйонів на облздрав. Максимум грошей ми виділили на облздрав, тому що через облздрав ми можемо ефективно і швидко зараз закуповувати необхідне медичне обладнання.